октонавти зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і штучний риф. Цьому маленькому рифу лише кілька років, а тут уже кипить життя. І справді кипить, хоч він і невеликий. Гей, він досить великий. Хто це сказав? Я отут. А ну покажися. Ось я будильник. Мене звати Антон. Ого, тебе і не відрізниш від рифу, я тебе не побачив, друже. Так і потрібно, я замаскувався, тобто злився з тим, що мене оточує. Так я захищаюся від великих риб, які хочуть мене з'їсти, як оті акули. Акули? Усі ховаймося! Я думав, що внюхав тут їжу. Пливімо до більшого рифу. Бачили, про що я? Друже, ти їх надурив. Неймовірно. Інші рибки не можуть так зливатися з оточенням. Але у рифі чимало місць, де можна сховатися. Цей риф захищає нас і наших друзів. Це наш милий дім. Стережіться! Вибачте за це. Педалі полагодження, але штурвал шлюпа 6 досі не працює. Так, а щойно полагодиш штурвал, поламається щось інше. Я знаю, але ж це мій перший шлюп, я не можу здатися. Може, якщо натискатиму швидше? Так, добре. Ні, погано. Твік, ти в порядку? Так, але мушу полагодити штурвал, педалі, перо, стерна, дах, підлогу. А у шлюпі 6 є те, що не потрібно лагодити. Сидіння досі зручні. Капітане, відстежувач штормів показує, що попереду ураган. Квазі, Шелінгтоне, Твік, прийом, на вас насувається ураган. І досить швидко. Ховайтеся у шлюпи. Вам не вистачить часу повернутися в октопод. Так, капітане. Ми обпливемо ураган у шлюпі 3. Чудово. Кінець зв'язку. Друже, сюди насувається ураган. Ураган? Усі ховайтеся. Я маю повернутися до шлюпа 6. На це немає часу. Квазі, Твік, Шелінгтон, друзі, ви цілі? Так, капітане, шлюп 3 добряче пошарпало, але він цілий. Шкода, що цього не скажеш про шлюп 6. Риф. О, ні. О, ні. Жаль мене, медуза. Від нього нічого не лишилося. Де Антон? Гов, друже, радий, що тебе знайшов. А я ні. Мене так легко побачити. Я не замаскований, то як мені ховатися від акул? Ми теж не можемо сховатися. Розумію, про що ви. Капітане, кораловий риф зруйновано. Цим рибкам потрібна домівка. Потрібно щось зробити. Згоден. Деші, вмикай октотривогу. Октонавти, у шлюзовий відсік. Thank you.
октонавти. Мешканцям рифу потрібна допомога. Ураган знищив їхню домівку, тож тепер у них немає прихистку від хижих риб. Може, перемістимо рибок на інший риф? Нам може не вистачити часу до другої частини урагану. Другої частини? Ураган починається з сильного вітру і високих хвиль, які потім затихають просто як зараз. Але це тому, що ми в тихому центрі шторму, який називають оком бурі. Коли воно проходить, за ним йдуть вітри хвилі ще сильніші, ніж попередні. Але тоді рибки не виживуть без рифу. Може, побудуємо їм новий риф? Капітане, ви говорите про зведення штучного рифу? Штучного рифу? Штучний риф можна зробити будь-чого. Затонулого корабля або навіть з вагона потяга. Водорості, губки, корали і рослини проростають у нього. Це приваблює риб, які зрештою там оселяються. Але що ми використаємо для штучного рифу? Ну, якщо чесно, шлюб 6 уже не дуже схожий на корабель. Але... думаю, з нього вийде чудовий штучний риф. Гарна ідея, але потрібно швидко працювати. Капітане, спершу потрібно покрити шлюб 6 водоростями і коралами. Використаємо багато липкого клею. Октонавти, до роботи. Ти тут пропустив. Значно краще. То як, що думаєш? Тут чимало місць, де можна замаскуватися. І для нас є багато схованок. Запливаємо! Заждіть, друзі! Поки що нічого не торкайтеся. Клею потрібен час, щоб затвердіти. Капітане, друга частина шторму насувається швидше, ніж ми думали. І вона буде сильна. Кеп, клей ще не затвердів. Усе, що ми приклеїли, просто змиє. О, ні. Що ж робити? Я боюся, усе змиє. Це просто трагедія. Це катастрофа. Гей, не хвилюйтеся, друзі. У октонавтів завжди є запасний план. У когось є запасний план? Шкода, що на штучний риф не можна надіти шолом, схожий на наші. Можливо, нам і вдасться. Закрити шлюз. Твік, опусти буксирний канат. А тепер піднімай його. Слухайся, кеп. Потихеньку. І відпускай. Ми в безпеці. Дивовижно, дякуємо. Купол захистить риф, кеп. Але якщо шторм вдарить сюди, купол може не витримати. Деші, можеш визначити, звідки саме вдарить шторм? Надсилаю вам, капітане. Октонавти, ми вишукуємо 4 шлюпи і сформуємо стіну, щоб ураган не дуже сильно вдарив по рифу. А я використаю шлюп 3, щоб втримати купол на місці. Октонавти, тримайтеся одне одного. Ураганна хвиля вдарить за 5, 4, 3, 2, 1. Тримайтеся. Ми його втратимо! Октонавти, перегрупуємося навколо купола. Октонавти, ураган закінчився. Отак, ми в безпеці! Вийшло, ура!
Дякую, октонавти! Де Антон? Не можу його знайти. Ніде його не бачу. Квазі, ти дивишся недостатньо близько. Як тобі таке маскування? Молодець, друже. Радий, що ти цілий. Цей риф просто ідеальний для мене. І для нас. Нам усім подобається. Тут прекрасно. Квазі, визнаю, що шлюб 6 був не найкращим кораблем. Але я пишаюся тим, що це найзатишніший шлюб. Супер! Як тут гарно! Я вже не боюся тих акул.